Новий асфальт – нові правила дорожнього руху. Вже ближчим часом вулицею Занковецької в Ужгороді водіїв чекають зміни. Односторонній рух буде змінено на двохсторонній. Коли працює група фахівців з патрульної поліції, з дорожньої поліції, значить, різні експерти, якщо вони доводять, що це є можливість влаштувати для легкого транспорту двосторонній рух, знову ж таки, це не йде в угоду комусь, це йде для того, щоб покращити транспортне сполучення. Мер розповідає, таким чином значно спроститься ситуація з ранковими заторами на Грушевського Перемоги. А місцевим мешканцям буде легше під'їхати до власних будинків. Однак не всі жителі підтримують таке рішення мерії. Кажуть, вулиця занадто вузька. Вон діти у нас, наприклад, я в 17-му дому живу. Тут ходить у двір, а в нас нема. От вибіжить з під'їзду і до побачення під машину. Так що то недобре. Діти вже привикли. Це треба багато часу, щоб відучити їх. На роліках все вони катаються так. У свою чергу пан Микола, у колишньому водії зі стажем, який проживає на цій вулиці, каже, у рішенні мерії нічого поганого не бачить. От представте таку картину. От там я був на Легоцького, а живу тут. Як мені заїхати? А бензин дуже дешевий. По 9 копійок бензин, да? От подумати треба. Власне, двохсторонній проїзд вулицею водії міста не пам'ятають. Люди ж кажуть, настільки звикли, що вулиця розвантажена від автівок, що не бояться відпускати дітвору на прогулянки самостійно. Однак рішення прийнято. Водіям міста варто бути обачними, адже, ймовірно, до кінця наступного тижня двохсторонній рух буде запроваджено. Наразі актуальним залишається питання нанесення розмітки та встановлення відповідних знаків.